Місцеві вибори на носі, і вони знову прийдуть по нових правилах. Саме про це сьогодні говоритиму у свіжому випуску «Політичного кварталу». Мене звати Андрій Сухарина. Поїхали! Кожну виборчу кампанію наші парламентарі змінюють правила гри, змінюють правила вибори. Реально таке чувство, що нас Бог наказує за щось. Бог наказує нас за щось, мені кажеться. Я, мабуть, знаю, за що, але я не можу вам сказати. І всупереч рекомендаціям і міжнародним правилам, всупереч здоровому глузду, за 3 місяці до виборів знову змінюються правила гри. Насправді, таке траплялося постійно і на парламентських виборах, і на місцевих виборах. Тобто це вже така українська традиція. Не все так погано. Значна частина норм в цих змінах, вони є хорошими, вони є прогресивними. Вони процедурно, суттєво покращують процес голосування і враховано багато тих аспектів, про які раніше не задумувалося. Але водночас є дуже багато недоліків, є дуже багато проблем, які з'явилися зараз у зв'язку зі зміною цих виборчих правил гри. І зараз поговоримо виключно про один, але він суттєвий і він фундаментальний. Це про партизацію місцевого самоврядування і принесення партій туди, де вони не існують і де їх, скоріш за все, би і не мало бути. Про партизацію місцевого самоврядування і які ризики воно несе. Отже, у всіх об'єднаних територіальних громадах, де кількість виборців є більшою від 10 тисяч, вибори будуть партійними і балотуватися можна буде лише від партій. Це означає, що у великій-великій кількості, навіть сільських громад, не кажучи про невеликі містечка, наші вибори будуть повністю партійними. Самостійно висунутися не можна, самосування взагалі знімає цей факт, а все будуть вирішувати місцеві царьки з політичних партій. Але при цьому дуже часто на такому рівні партії як об'єднань не існує. Трохи цифр. Загалом лише близько 1% українців є членами політичних партій. Більше того, політичним партіям в Україні не довіряють. Баланс довіри-недовіри за останнім опитуванням Фонду демократичної ініціативи становить мінус 56%. Українським політичним партіям не довіряють. І замість того, щоб на маленькому місцевому рівні, де потрібно вирішувати господарські проблеми, певні проблеми благоустрою, дозволити балотуватися активістам, діячам, які мають підтримку в громаді, але не хочуть маратися жодною політичною силою, тому що їм не довіряють. Їх заганяють, по суті, у ці партійні рамки. Ти мусиш балотуватися від когось. Чи від Порошенка, чи від Зеленського, чи від Бойка з Медведчуком. По суті, від когось ось такого великого партійного олігархічного лідера. Ти не можеш бути просто активістом у своїй громаді. Ти мусиш брати політичний бренд. І ось стає дуже цікаво, які ж такі питання вирішуватимуть політичні сили, партії на місцевому рівні. Зовнішньополітичної орієнтації? Ідеологічний напрямок? Те, куди має розвиватися вся країна, весь регіон? Ні, це проблеми, які стосуються конкретної невеликої громади. Це проблеми, які вирішуються активістами, які не мають політичного окрасу. Але все одно їх ставлять у ці партійні рамки. І тут завжди потрібно пропонувати альтернативу. Яка все-таки альтернатива була би доступна? Звісно, ми могли би залишити мажоритарну систему виборів в невеликих округах, в ОТГ. Це припустимо на низькому рівні, на рівні місцевого самоврядування, де є контакт
людини з депутатом, який вона обрала, якого вона обрала, це припустимо і це вітається. Але ладно, вирішили, мажоритарка – це погано. Мажоритарка – це зло, її треба ліквідувати, хоча дійсно це не завжди так. Навіть за цієї системи, яка була прийнята, оцього партійної диктатури можна було б уникнути. Для цього було достатньо дозволити балотування списком від громадської організації, ініціативи тощо. Це би дозволило місцевим активістам, діячам на місцевому рівні балотуватися і брати цю місцеву владу, здійснювати місцеве самоврядування, не занурюючи жодну політичну силу і не стаючи від ними залежними. Але, на жаль, цей шлях перекрили. Врешті-решт, до цього це веде. От за умови відсутності довіри до політичних партій, за умови небажання людей брати участь у діяльності політичних партій, ці політичні партії, які представлені у Верховній Раді, сказали, тепер ви всі мусите підпорядковуватися нам, і ви навіть у місцевому самоврядуванні не можете бути незалежними. І це дуже погано, і це формує дуже великі ризики. По суті, кожна партія буде формувати франшизу, якій вона буде набирати певних місцевих активістів, але найчастіше не найкращих, не найбільш перспективних. Тому що велика частина активістів, які дійсно ефективні, вони не захочуть руйнувати свою репутацію і вступати в політичні сили, яким так мало довіряють. Але це така українська політична система, такі місцеве самоврядування. І я думаю, що до наступних місцевих виборів вона знову буде змінена. Тому що ось така в Україні традиція. Тоді наразі дякую. Ми будемо слідкувати за процесом виборів і далі. А ви дивіться нас, поширюйте, лайкайте. Ми це любимо. Па-па.